Доброго ранку ще раз всім кажемо. Ми повертаємось після Наталки Валєвської, яка гарно для вас заспівала про своє тіло. І станцювала, до речі. Ми вже готові вітати у нашій студії гостю, яку ми вам анонсували, тому що сьогодні неймовірний день. А сьогодні дуже багато людей будуть щасливі, адже вони дізнаються результати проєкту «Ми – це місто». Саме такий інфопривід у нас сьогодні в гостях Ірайсат Магомедалієва. Ми раді вас вітати. Доброго ранку. Доброго. Доброго ранку. Доброго. Ну що ж, тема досить проста. Фінал конкурсу «Ми – це місто». Сьогодні будемо підбивати його підсумки. Ну, по-перше, давайте нагадаємо всім охочим, хто захоче прийти, що буде все відбуватися вже не на вулиці, а де саме. Да, ми чекаємо всіх сьогодні в 16:30 в ДК «Металургов». Погодні умови немного поміняли плани, але ми впевнені, що все буде весело, хорошо, тому що це великий для нас праздник для всіх. Ось, ми це місто піклується про свої ж містян. Да, да. Якісь є, ну, просто, ну, дуже круті проекти, про які, ну, на перший погляд дивишся і розумієш, що це може бути переможцем. Чи цю інформацію не можна розговорити? Ну, конкретно проекти ми, звісно, не озвучуємо, тому що інтрига, вона є, і її немає. Тобто ми точно розуміємо, що сьогодні будуть определені лучші из лучших, но какие точно мы называть не будем, потому что иначе не так будет интересно сегодня вечером. Расскажите, чего ждать от финала? Я понимаю, что мы сейчас не расскажем, какие проекты прошли в финал, кто на что заслуживает, але все ж таки хотелось бы знать, чего, кроме крутых проектов, ждать сегодня? Знаете, наверное, я начну с того, сколько всего мы уже сделали на сегодня. Я бы сказала, такой лично для меня немного веселый и грустный праздник. Это как когда последний звонок, и дети уходят во взрослую жизнь. Мы с апреля месяца с участниками проекта столько всего пережили, столько много всего сделали. Очень грустно, что не все идеи мы можем поддержать, но мы для этого делаем все, что можем. Если говорить о, ну, каких-то интересных аспектах сегодняшнего дня, мы очень долго совещались с экспертами в этом году, больше, чем обычно. Больше дней мы, у нас было на публичные защиты проектов, и пришли к мнению вместе с генеральными директорами всех активов, которые участвуют в этом проекте, что мы увеличим бюджет конкурса на целый миллион. А это значит, что еще больше лучших проектов мы сможем поддержать. Сколько, мы скажем сегодня вечером. Це дуже гарна новина. У людей з'являється віра, так, що він теж може виграти. А на яку тематику, ну, якщо так можна загально сказати, більше нових ідей? Ви знаєте, ми дуже раді в цьому році. Ми все время хотіли відходити від великого кількості проєктів, які зв'язані з благоустройством, з дитячими площадками. Не тому, що вони нам не важні, але нам все-таки важливо, щоб в проєкті соціальному була і соціальна вовлеченість людей, і щоб все-таки проекты были более инновационные. Мы можем точно сказать в этом году с уверенностью, что у нас очень много образовательных проектов, много проектов для молодежи и от молодежи, очень много инклюзии в этом году, что тоже очень приятно. А робототехника просто фурор. Вечером все об этом узнают. Это, нам пришлось провести дополнительное отдельное экспертное заседание для того, чтобы собрать все проекты по робототехнике и разбираться в этом очень глубоко, потому что мы не могли выбрать лучшие. И вот вечером мы вам скажем, какое вы приняли решение в этом ключе. Шкода, що, напевно, ця злива відбулася ось позавчора, так? Я б також свій стартап туди дав, чи ідею, як все ж таки зробити так, щоб вода уходила з міста? Проектов на самом деле очень много, и не так много осталось до старта следующего сезона, так что вы можете уже, да, начинать заполнять заявку и подавайтесь, может быть, мы вместе решим эту проблему. Добре. Проект на это направлен. Вже можеш починати планувати, я думаю, з таким розвитком подій, ви бачите, що дуже багато проєктів, організатори на кожен проєкт дивляться, я впевнена, вони кожен проєкт люблять, судячи з того, як Ірайсат про них говорить, і я думаю, що наступного року у вас буде ще більше проєктів, мені щось підказує. Думаю, да. Думаю, да. Наверное, мы даже будем рассматривать формат начинать раньше, чтобы успевать сделать больше, потому что проектов с каждым годом все больше и больше. Но это радует. Ірайсат Магомедалієва была сегодня в наших гостях и нагадала всем, что сегодня финал конкурса «Ми – це місто». Приходьте у ДК «Металургів» о 16:30 и обов'язково дізнаєтесь, что совсем скоро может появиться в нашем місті крутого такого. І ще раз нагадуємо, фінал «Ми – це місто», і зараз я пропоную переглянути вам сюжет, і після нього ми повернемось. Конкурс соціальних ініціатив «Ми – це місто». Шостий рік покращує якість життя у Запоріжжі та області. За роки існування бюджет конкурсу сягнув 15 мільйонів гривень.
За цей час подано 1233 заявки на участь у проєкті, 157 підтримано у минулі сезони. Скільки заявок оберуть цього разу, залишається інтригою. Цьогорічні напрямки конкурсу – поліпшення інфраструктури міста, культура, освіта, спорт, волонтерство та патріотизм. Дізнайся, які проєкти зроблять Запоріжжя комфортнішим цього року. Вже 27 липня – оголошення фіналістів 6-го сезону конкурсу «Ми – це місто». Підбиття підсумків та нагородження переможців, конкурсна інтрига та яскравий концерт, вибух музики та емоцій від місцевих виконавців та діджеїв гарантовані. Приходь у п'ятницю о 16:30 у БК «Металургів». Вхід вільний. За підтримки підприємств «Запоріжсталь», «Запоріжкокс», «Запоріжвогнетрив» і «Запорізький ливарно-механічний завод». Як воно заряджає? Сьогодні фінал, друзі. Обов'язково приходьте. Дякуємо вам, Іриса, що сьогодні вам завітали і розповіли про це нам, звичайно ж, і всім нашим запоріжцям. Ну, ми будемо ще говорити вже не про фінал. Фінал ми будемо чекати. Обов'язково сьогодні дізнаємось, хто ж став переможцем, кому ж, чий проєкт затвердили. І я впевнена, що таких проєктів буде багато і щасливих людей буде багато. Ми обов'язково повернемося в ранок після коротенької рекламної паузи.